Ми просто про Фейсбуці, контактна ще одна група і положить. Це все жарти, звичайно, але це питання, звичайно, глобальне, грандіозне. Так, воно просто не цікавить нашу. В 30-х роках українці, що ходити до українців, купляти українське допомогло, все ж таки українці. Я хочу сказати, є в тому якийсь певний сенс, тому що все рівно, тобто комерційні канали, ну, будуть свободу на іншому. Постійно моніториться глядацька аудиторія. І, скажімо, пропадання з перегляду якогось каналу в якийсь період часу, це її інформація відкрита, відразу понижує, скажімо так, розцінки на рекламу на відповідних телеканалах. І канали будуть на це реагувати, тому що ці речі дуже сильно моніторяться. Тому я думаю, що, зокрема, от громадськість, яка зараз підняла те питання, воно, наскільки ми розуміємо, на інформацію на 11.56 дав якийсь результат. І чим більше громадяни будуть відстоювати свої права, тим швидше ми побудуємо українську державу. Тому тут треба лише готувати свої сили і придумувати відповідні заходи, їх реалізовувати. І справді громада може впливати. Ми побачили буквально кілька днів тому кілька сот чоловік, які вирішили питання з відкритістю Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради. Якщо перші заяви були дуже агресивні, то наступні заяви всі зрозуміли, що там, де влада, там, де громада об'єднується, відстоює свої права, вона завжди свого добивається. І такі приклади лише потрібно заохочувати, тиражувати, максимально інформувати людей про можливості того, коли вони об'єднуються і спільно відстоюють те, що їм гарантує Конституція. І завжди буде результат. Дякую.